Вітаю! В ефірі телеканалу «Відкритий» працює прес-центр. З вами у студії я, Анна Кравчук. Альтернатива дитячому будинку. Що таке патронатна родина та як її створити, сьогодні будемо з'ясовувати разом з нашою гостею. Я рада вітати в прес-центрі «Відкритого». Начальниця управління інтегрованих соціальних послуг Департаменту соціального захисту облдержадміністрації Анна Василишина. Пані Анно, я вас вітаю у нашому прес-центрі. Вітаю. Розкажіть для початку, що таке взагалі патронатна родина? Що таке патронатна родина? Так, дійсно, це альтернативна, як ви сказали, форма виховання для дитини. Перш за все, це тимчасовий догляд, виховання, реабілітація дитини, доки її офіційна родина, рідні батьки, там, представники долають свої кризові ситуації, які в них виникли. Тобто дитина може перебувати в тій родині на той час, коли її офіційні батьки та представники, родичі зможуть вже належним чином прийняти її обратно до себе та надати їй змогу виховуватись в повноцінній атмосфері для подальшого вже перебування в своєму рідному оточенні. А хто може стати ось цим патронатним вихователем, чи є якісь конкретні вимоги до претендентів? Так, а вже ж є конкретні вимоги до патронатного вихователя, до сім'ї патронатних вихователів. Що я хочу сказати першочергово, що патронатним вихователем може стати особа, яка досягла 35-річного віку і 65-річного віку для чоловіка і 35-річного віку і 60-річного віку для жінки. Це обов'язково повинен бути громадянин України, в нього повинно бути, цього патронатного вихователя, своє житло, яке підлягає відповідному обстеженню з боку соціальних працівників. Він повинен відповідати вимогам, які затверджені законодавчо, а саме це надати медичні довідки, що він має, не має протипоказників, щоб бути вихователем якоїсь дитини. Окрім цього, в цій родині, з цього патронатного вихователя повинен бути свої власні діти, які досягли вже 7-річного віку. Тобто повинен бути досвід виховання дітей, для того, щоб ми вже зрозуміємо, коли іншу дитину потрапляє в родину, їй потрібно повинні бути виховувати ті особи, які безпосередньо вже мали контакт, мали досвід. Найкращим випадком, хто може стати патронатним вихователем, пріоритетно, це, а вже ж мають бути ті особи, які мають освіту або психолога, освіту або вчителя. Таким особам дійсно надається пріоритет. Ми розуміємо саме чому. Скажіть, будь ласка, які документи необхідні для тих, хто хоче? Так, такі документи необхідні для особи, яка може стати патронатним вихователем. Стандартні документи, ми розуміємо, паспорт, код, довідка про доходи і таке інше, але основним документом ще є, те, що я казала, медична довідка, що особа може приймати до себе в родину цих діточок. Це повинні бути документи про освіту, акт обстеження житлових приміщень. Тобто це коли вже безпосередньо соціальні представники, коли вони отримують документи від особи, яка претендує стати патронатним вихователем, коли пакет документів вже зібраний, працівники соціальних служб виходять на обстеження житлових умов цієї особи, дають відповідний акт, і вже після попереднього етапу, коли особа вже пройшла попередній етап збору документів і соціальні працівники вже надають попередню згоду, тоді особа направляється вже на навчання, щоб стати патронатним вихователем. Це навчання здійснюється відповідними кваліфікованими фахівцями, які при навчанні надають патронатним вихователям ті знання та необхідні практики і навички для того, щоб в подальшому особа, яка дитина, яка потрапила до патронатної сім'ї, могла безпосередньо вже перебувати в комфортних умовах, навчатися та бути психологічно реабілітованою від тих обставин, які змусили її потрапити до патронатної родини.
Скажіть, будь ласка, взагалі от поетапно, як це відбувається, якщо, наприклад, якась родина вирішила взяти під патронат дитину, куди їй звертатися, що робити? Так, першочергово, якщо особа відповідає тим критеріям, про які я вже казала, там вік, громадянство, також хочу ще зазначити, що не, хто не може бути патронатним вихователем, давайте на цьому зупинимося, патронатним вихователем не може стати особа, яка має судимість, особа, яка зловживає наркотичними або алкогольними напоями, особа, житлові умови, які не відповідають критеріям для патронатної родини, особа, яка має психічні розлади, без постійного місця проживання, особа, яка була позбавлена батьківських прав. Тобто ці вичерпні критерії для кого, ну це відповідна стаття 212, якщо я не помиляюсь, кодексу, цивільного кодексу, то ці особи не можуть бути патронатом-вихователями. А повертаючись до вашого питання, яка етапність влаштування дитини до патронатної родини. Тобто, коли особа вирішила стати патронатним вихователем, вона звертається безпосередньо до соціальної служби, це може бути служби у справах дітей відповідного району, то фахівці соціальних служб територіальних громад, райдержадміністрації, там, де вони здають ці пакети документів, потім соціальні служби розглядають ці пакети документів і вже дають попередню свою згоду на те, що може вона стати патронатним вихователем чи ні, і направляє вже особу на навчання. Критерії навчання – вже найкраще, коли навчаються вже сім'ї, які хочуть стати патронатними вихователями, в яких вже 10. От, наприклад, у нас на території нашого регіону зараз 8 патронатних сімей, які ще хочуть подати навчання і для того, щоб потрапити навчання. Для того, щоб потрапити туди, скажімо так, нам потрібно ще 2 родини, щоб їх було 10 кількісних показник, щоб ми могли направити їх на навчання відповідно до критеріїв, які були визначені Міністерством соціальної політики. Потім, після проходження навчання, вже безпосередньо можна влаштовувати дитину до патронатної родини. Якщо вже забігаючи наперед, можна сказати, що скільки може перебувати там дитина у патронатній родині, да? Дитину можна влаштувати до патронатної родини від терміном від 3 місяців, це такий загальний термін, але при наявності якихось умов, які перешкоджають подальше направлення дитини до опікунів, наприклад, або до рідних батьків та сестер, то можна батьків та родичів, то можна продовжити цей термін до 6 місяців. Це такий самий загальний термін, більше законодавцем не визначено. Але хочу зазнати, що як з практики фахівців і психологів, які розробляли відповідні критерії і програми навчання, це відповідний той термін перебування дитини, де вона вже може адаптуватися, де вона може психологічно реабілітуватися, щоб вже подальшому перейти до нормального життя перебування у власній родині. Дякую за відповідь. Як я зрозуміла, то одна родина може брати під патронат декілька дітей. Так, я хочу тут трошки відкоригувати. Дивіться, одна родина може брати дітей, які є також з однієї родини. Тобто враховуються випадки. От, наприклад, не кількість дітей, а випадок. Випадком може бути, там, наприклад, рідні брати і сестри. Там одна дитина, 3 брати, там, 2 сестри. Тобто враховується їм саме так. Не можна потрапити до однієї патронатної родини дітям з різних сімей. Тобто це повинні бути от одна така ячейка суспільства. Фінансування патронатних родин, воно лягає на плечі цих вихователів, бо все ж таки підтримується державою? Так, вже ж підтримується державою. Це насамперед хочеться зазначити, що це великий крок такий, оскільки, дивіться, навіть у державах інших, то і в Америці, вже по такі випадки, така форма виховання, як патронатна родина, вона досить давно вже функціонує. І ми, як вже крокуємо до
європейських якихось стандартів, хочеться зазнати, що це дуже великий крок нашої держави для того, що ми можемо сформувати патронатні родини і надати змогу їх фінансування. Вже ж фінансування здійснюється за допомогою держави. Хочеться сказати, що, наприклад, на одну дитину в патронатній родині виплачують соціальна допомога на виховання цієї дитини, виплачується в розмірі 2 неоподаткованих прожиткових мінімумів доходів громадян. А окрім цього, сама процедура виховання цих дітей в патронатній родині виплачується від 5 неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Тобто це така досить вагома сума. Тому скажіть, які, я розумію, ми так вже проговорили, в принципі, очевидною буде відповідь, і все ж таки, які конкретні права та обов'язки ось цих вихователей? Так, конкретні права та обов'язки цих вихователів безпосередньо, по-перше, це психологічна реабілітація, виховання цієї дитини в патронатній родині для того, щоб надати їй змогу для того, щоб забезпечити її нормальну життєдіяльність. Тобто, першочергово, це ми повинні розуміти, що це захист прав дитини. Тобто, формуючи патронатну родину на рівні держави, ми забезпечимо її безпосередні права цієї дитини на нормальну життєдіяльність в нашому суспільстві. І тобто родина, яка бере на себе обов'язок виховувати в своїй родині, патронатній родині дитинку, вона повинна розуміти і розуміє, що на її плечі лягає найголовніше – це забезпечення її функціонування, духовного розвитку, психологічного розвитку і її розвиток загалом як відповідного там громадянина подальшої нашої держави. І я хочу зазначити, що ті родини, які створені на території Дніпропетровської області, в повній мірі надають нашим маленьким громадянам цей захист, цю безпеку і цю реабілітацію. Скажіть, будь ласка, з якими проблемами може зіштовхнутися патронатна родина, про що необхідно знати, які, можливо, є ризики? Такі ризики, що саме дитинка, яка потрапила до патронатної родини, може прикипіти, може родина прикипіти до цієї дитинки. Все ж таки, це така форма, досить має тонку грань. А ще, коли ми можемо стикнутися з такими випадками, що потрібно вже повертати дитинку до своєї родини, до офіційних представників, рідних батьків, але можуть виникнути такі ситуації, коли офіційні батьки, представники не мають змоги, ще не готові забрати собі дитинку назад. Тобто виникає випадки, коли або потрібно усиновлювати дитинку, якщо патронатна родина дуже сильно прикипіла, або вже знаходити інші форми виховання цієї дитини. От такі от проблеми можуть бути вже ж. Взагалі, дійсно, ви от зазначили, що така форма виховання, така послуга, вона стає актуальною, стає популярною в Україні. Що це може змінити? Чи будуть ці зміни на краще в нашій державі? Так, а вже ж ми знаємо, що зараз йде реформа деінституалізації, коли максимально ліквідовуються дитячі будинки-інтернати такого типу. Тобто держава спрямовує розвиток соціальних послуг в цій сфері безпосередньо для того, щоб якомога наблизити виховання дитини до стандартів перебування в родині. В такій атмосфері дружелюбній, такі без, скажімо так, закритих таких якихось територій. І вже ж сама форма патронатного виховання, ми повинні розуміти, що вона якнайліпше сприяє для того, щоб дитина виховувалась в найкращому світі. І форма, яку пропонує нам наразі наша держава, це одна ж, як можна сказати, найефективніших, які тільки можна в плані того виховання дитини може наразі вигадати. І тому наразі в нас
нас іде в Дніпропетровській області дуже активна така інформаційна кампанія. Ми розказуємо дітям, розказуємо батькам, які можуть стати патронатними вихователями, що це за форма, чому вона буде сприяти, як це корисно буде. І ми розуміємо, якщо в подальшому цих сімей буде набагато більше в нашій області, то вже ж і дитинки, які потрапляють в складні життєві обставини, і їх батьки, які також потрапляють в такі складні обставини, зможуть знаходити собі такий тимчасовий приют і розібратися цими складними ситуаціями і перейти вже до нормального життя. До речі, за Дніпропетровську область можете ще підсумувати, скільки всього таких патронатних сімей є на території нашого регіону і як вони живуть чи слідкують за ними от соціальні служби? Так, а вже ж я хочу сказати, що функціонують в нас вже 8 патронатних родин на Дніпропетровській області, а ще 8 готові навчитися, щоб бути патронатними вихователями. Ті 8, які функціонують, вони функціонують досить давно. Одна з родин вже функціонує з 16 або 17 років. І одну дитинку вони вже навіть всиновили після того, як в них вона перебувала. І далі вони активно функціонують. І хочу сказати, що всі родини, які є патронатними родинами, стоять на постійному контролі, на постійному обліку соціальних служб для того, щоб слідкувати за їх діяльністю. Але хочу також наголосити, що при відборі цих патронатних родин вони, ці соціальні служби, дуже прискіпливо відносяться для того, щоб цю дитину направити до осіб, які дійсно можуть і мають право стати патронатними вихователями. Дякую вам за відповідь. Прошу підсумувати так нашу прес-конференцію коротко, тезисно, що ж таке патронатна родина та як її створити. Так, і знову, патронатна родина – це тимчасовий догляд, виховання або реабілітація дитинки, родина якої потрапила в складні життєві обставини. Для того, щоб стати патронатною родиною, відповідно до всіх норм, які висуває нам наш законодавець, необхідно звернутися до соціальних працівників, і там все допоможуть, все роз'яснять і пройти безпосереднє навчання. Дякую вам за відповідь, вдячна за нашу прес-конференцію. Сьогодні говорили про альтернативу дитячому будинку, що таке патронатна родина, як вони живуть на Дніпропетровщині і як її створити, нам розповідала наша гостя, начальниця управління інтегрованих соціальних послуг Департаменту соціального захисту облдержадміністрації Анна Василишина. Ще раз вдячні вам за наше спілкування. Ну, а з вами була Анна Кравчук, прес-центр телеканалу «Відкритий». До нових зустрічей і не перемикайте!